Вітаю, друзі. Ну що, щось не фартить нашому вождю. Більше того, один корупційний скандал зміняється іншим. Тільки від гуркотів Віндічгейт, після нього Баканов-гейт, потім Шурма-гейт, зараз Дайнеко-гейт, Кисель-гейт, кожен раз новий. І тут повертаємось до Єрмака. Вже не є таємницею і відомо, що на цьому тижні, а вірніше, скоріше, сьогодні, максимум завтра, колишній очільник Офісу президента, а нині адвокат Андрій Єрмак отримає підозру в корупції. І це відомо вже не тільки мені, більше того, про це говорять вже і журналісти, антикорупціонери, депутати, але я вам розповім дещо, чого ви не знаєте. Так от, невідомо, чи буде захищати Єрмака адвокат Баканов. До речі, адвокат Баканов буде захищати адвоката Єрмака. І чи буде Алібаба знову волати, що його позбавили честі, і через це він негайно відправляється на фронт, але вже відомо, що в Офісі знають про підозру і готуються до протидії. До речі, першою протидією стало те, що 23 січня, фактично 5 днів тому, Єрмак поновив своє адвокатське свідоцтво. Чому? Тому що це вже захист, бо простий прокурор вже не може підписати, це повинен робити як мінімум прокурор Києва або генпрокурор та його заступники. Але тут теж невдача спіткала смарагдового спортсмена, тому що згідно закону України голова САП є заступником генпрокурора і може це підписати, але все одно це ускладнює деякі моменти. Так от, ще одним елементом захисту буде спроба зробити засідання в закритому форматі, як у справі народного депутата від «Слуг народу» Киселя. Це той, який дуже близький до Шафіра і Зеленського. Він дуже близький, щоб ви розуміли, разом відпочивали. Навіть Зеленський оформив на нього продаж свого будинку. Взагалі це так робить, коли хочуть просто переписати на когось, щоб вийти з власності на деякий час. До речі, в Україні це дуже популярна історія. І ми бачимо, що Зеленський теж цим, якби не гидує. Так от, нормальна, це відома історія. Кисель тоді сказав, що хоче закритий процес. І найцікавіше, що суддя Вакс погодився на це. Це дуже цікаво було, але ж питання яке? Кисель звинувачувався в тому, що він купував голоси «Слуг народу», і не лише «Слуг», за гроші, за голосування. І от тут найцікавіше, бо там називалось і прізвище, і які голосування, і це влада не хотіла, щоб було оприлюднено. Більше того, вона хотіла якомога менше уваги. Пам'ятаючи, які скандали, величезний розголос стався через те, що була трансляція при Міндічгейту, коли просто в ефір кидали всю інформацію від двушечку на Москву до хто кому що сказав, хто з ким говорив, які умови і куди гроші йшли. Так от, після цього влада зробила висновки і домовилася. Стався дійсно закритий процес. Так от, поки невідомо, чи будуть НАБУ і САП просити лише заставу без тримання під вартою, як вони це зробили у справі Чернишова. Тоді теж, нагадаю, всі дрібні учасники тої справи отримали як запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою можливості внесення застави. І тільки Чернишов, попри те, що він був організатором, а не дрібним якимось учасником цієї справи, отримав лише заставу. Це була частина умови, бо саме під гарантією того, що його не закриють, Чернишов повернувся до України. Всі це пам'ятають, Чернишов тоді не хотів повертатися, носився де завгодно, в Шмигаль, червоніючи, розповідав, що це він у відрядженні, Зеленський до нього відправляв там представників ГУРМО, привезли його, він приїхав і була виконана обіцянка, хоча мені не дивується, як так, дрібних учасників справи закривали, а його ні. Питання навіть не в тому, що треба закривати, треба. Питання в тому, що чому їх тоді закривали. Питання в чому, чого його тоді не закривали. Хто з ким домовлявся і як саме. Тому що прокурори САП не вимагали взяття під варту. І це найцікавіше. До речі, Киселя теж. І от зараз Єрмак. Схоже, тоді був договорняк. До речі, цікаво, чи погодиться суддя Вакс та прокурори САП зараз на закритий формат суду. Бо саме це головна мета сьогодні Офісу президента. Зеленський, Єрмак хоче, щоб все було закрите, щоб не чули ні прізвищ, ні за що звинувачується. Бо там йде по
комплекс «Династія», який будував Чернишов для Єрмака, Міндіча. Вгадайте ще для двох кого? Чернишов, Міндіч, правильно, Єрмак і злі язики з Банкової кажуть Зеленський. Саме тому це дуже болісна історія для самого Зеленського, і він не хоче закрити це, щоб не було розголосу. Найцікавіше, дасться чи ні. І, до речі, у справі Кисіля це сталося, і це було грубе порушення закону. Більше того, звідки я знаю, я звернувся до людини і отримав консультацію від фахового, практикуючого правника з величезним авторитетом та досвідом у судочинстві. І щоб ви зрозуміли, що хоче зробити Офіс президента, я вам дам його відповідь. Вона невелика, але повністю. Щодо розгляду справи відносно Кисіля в закритому засіданні, щодо діагнозів, то вони, влада тоді намагалася, що через розголос діагнозу не можна тоді робити відкрите, бо будуть знати медичну тайну. Так от, щодо діагнозів, вони ніколи в жодному процесі не оголошувалися. Ніколи. І в процесі Кисіля теж. Захист подає медичну документацію суду та посилається в виступі на стан здоров'я підзахисного та необхідність лікування. Не оголошується діагноз. Ні. Сторона обвинувачення також ознайомлюється з медичною документацією самостійно, не публічно, не вголос. Для цього робиться технічна перерва. Суд досліджує медичну документацію, не оголошуючи зміст. Тож все це фарс. А те, що ми зараз бачимо, це ненормально. А звичайна практика – це те, як написав цей правник. Більше того, він каже, в кожному судовому засіданні подаються документи з медичною таємницею. В кожному. А щодо клопотання прокурора стосовно того, що під час розгляду запобіжного заходу буде оголошені матеріали до судового розслідування, то це взагалі смішна історія і ганьба. Бо під час розгляду запобіжного заходу завжди оголошуються матеріали до судового розслідування. Завжди. І прокурор САП це знав. В тому числі стосовно інших фігурантів. ВАКС створює цим рішенням прецедент, коли будь-яке засідання може закрити, чим грубо порушує статтю 7 КПК України. Загальні засади кримінального провадження, а саме пункт 18 частина 7 – публічність. Так, у нас суд порушив закон, а також суд порушив частину 2 статті 27, якою чітко передбачені підстави для розгляду справи в закритому режимі. Я вам їх зараз назову, щоб ви розуміли, як це будуть намагатися маніпулювати по відношенню до Єрмака. А те, що будуть 100%. Перше, якщо обвинувачений є неповнолітнім. Тут цікава історія. Чи можна Єрмака назвати неповнолітнім? Ну, корупціонером так, а неповнолітнім ні. Розгляд справи про кримінальне правопорушення проти статевої свободи та статевої недоторканності особи. Ну, тут, я думаю, цю історію підіймати не будуть, бо це нікому не цікаво, а те, що це обговорюють телеграм-помійки, мені взагалі не цікаво. Необхідності запобігти розголошенню відомостей про особисте та сімейне життя чи обставини, які принижують гідність особи. Та там немає ніякого життя, а те, що відбувається, взагалі не цікаво, і це в справі не буде. Якщо здійснене провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. Ні, там не буде теж таємниці. І це вже відомо. Необхідне забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. І все. Це виключний перелік. Нема жодного пункту, чому б суд над Кисілем повинен бути закритий. Так само по Єрмаку. І зараз уважно слідкуйте, що відбувається. Бо незабаром цю практику хочуть зробити постійною. Закрити від суспільства, щоб не було публічності, всі корупційні справи по посіпаках Зеленського. А далі ви нічого не будете знати, а вам будуть вішати локшину на вуха. Паралельно дискредитуючи НАБУ і САП і паралельно відбілюючи тих, хто відправляв чергову двушечку на Москву. Тобто, поясню, існують імперативно визначені підстави для закритого засідання без дискреції суду. Тут нема підстави, яка оголошена прокурором. Якщо, звичайно, їм не було подано клопотання з іншої підстави. Ну, наприклад, пояснюючи, ми тут договорились з Офісом президента, тому, будь ласочка, ну от, якось так. Відносно судді може бути, до речі, подана скарга до ВРП
Вищої ради правосуддя за такий розклад. І за цей розгляд суддя повинен бути покараний. Це не перебільшення, це факт. До речі, це не останнє такий факап з боку ВАКС. І дуже цікаво, як зараз буде це відбуватися з Єрмаком. Я уважно буду слідкувати за цим і буду не просто висвітлювати, а попрошу привернути увагу до цього деяких європейських авторитетів, саме правових, юридичних авторитетів, бо дуже цікаво, що нам готує влада. Цікаво, до речі, чи буде подана скарга на той судовий процес, а якщо вона вже подана, то як її розгляне ВРП? А ми уважно з вами будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися у справі Єрмака, і хочеться відверто дізнатися. Закритий режим суду будуть вимагати через що? Все ж таки через те, що він неповнолітній, чи через те, що є розгляд справи, які про кримінальне порушення проти статевої свободи. Просто цікаво, як будуть виправдовувати цю історію. Взагалі, цікаво, до речі, чи будуть вимагати лише заставу під Єрмака, або все ж таки буде тримання під вартою. Бо з Чернишовим якраз було, ви пам'ятаєте, як. Ну що ж, все це багато про що скаже. А ви напишіть зараз, чого ви очікуєте. Як ви вважаєте, що буде? Закритий суд, не закритий суд? Буде тільки застава, не буде застава? Ну і головне, як ви думаєте, чим все це закінчиться? Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що ви постійно підтримуєте канал, бо тільки завдяки вам канал існує. Тому пишіть в коментарях, і що ви думаєте, і звідки ви дивитесь. Дякую вам, що ви не байдужі, і головне, за що дякую, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є найкращим перемоговорником з росіянами і найпотужнішою запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ і інтересів наших бійців, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.